Привіт, мене звуть Олексій Бобровников. Я мешкаю в Німеччині, в місті Мюнхен. Починаючи з 2017 року, фактично з зими 2016, я мешкаю в Німеччині. Я все своє життя прожив в Україні, фактично, ну, вся моя родина жила в Україні, моя родина в сенсі великому, тобто мої предки, мої пращури жили в Україні сторіччями, десь починаючи з там середньовіччя десь. А от я весь час працював журналістом, починаючи від друкованих ЗМІ або інформаційних агенцій до broadcast media, як це, до телевізійних або радійних станцій. І я займався абсолютно різноманітними видами журналістики, починаючи від бізнесової, де я починав свою кар'єру, і до документалістики, і до фронтової документалістики, якою я, в принципі, закінчив свою роботу в Україні, коли змушений був залишити мою батьківщину взимку 2016-го. Я почав розслідування серії смертей на фронті. Ця серія смертей почалася в моїй особистій історії в місті Щастя Луганської області, підконтрольна територія України. Там я почав розслідування сірої зони і кілька смертей, починаючи зі смерті Андрія Глущенка, який був вбитий 2 вересня 2015 року. Починаючи з цієї смерті, почалася низка подій, яка включала в себе погрози безпосередні і там наружку під моїми вікнами, звільнення мене з роботи, постійні попередження про те, що я наступна мішень, забравши з собою частину речових доказів у цій серії смертей і матеріали свого особистого, власного незалежного розслідування, я перетнув кордон України у грудні 2016 року. Протягом кількох років я працював над книгою, яку я зараз закінчив. Ця книга про цю серію вбивств, але не тільки про неї. І я кілька разів з тих часів намагався спровокувати українські силові структури продовжити і закінчити, точніше, тому що офіційне слідство велося, проте на певний час було заморожено. Можливо, було заморожено перманентно. Я був кілька разів з тих часів ще допитаний українськими силовими структурами, включаючи Державне бюро розслідувань, але подальші слідчі дії не велися, і навесні минулого року я, зрозумівши, що люди, які погрожували мені, люди, які найімовірніше стояли за серією вбивств, продовжують перебувати на волі і прекрасно себе почувають в Україні, я зрозумів, що повернутися мені, на жаль, не вдасться. Це було травматичне доволі рішення – залишитися. В той момент я написав через мого адвоката прохання про надання мені притулку в Федеративній Республіці Німеччина в рекордно короткий термін – за 4 тижні. Це рішення було схвалено, і німецький уряд надав мені повну безапеляційну підтримку в вигляді мого статусу політичного біженця в Німеччині. Я повернувся до своєї письменницької кар'єри. Це був цікавий, це був такий позитивний момент в еміграції, тому що до певної міри така broadcast journalism, да, оця, ну, така мультимедійна, да, журналістика, не документалістична, а радше от така новинарська або публіцистична, вона була для мене певним компромісом з моєю документальною кар'єрою. Письменницька робота для мене завжди була найпривабливішою і найбільш релевантною до мого світосприйняття. В Німеччині я отримав безпеку, отримав можливість працювати і можливість втілити свої проекти і можливість продовжувати робити це далі. Це було як більше, ніж ковток свіжого повітря. Це була тверда скеля під ногами. Коли ти їдеш в іншу країну, залишаючи за спиною все, крім двох сумок, які ти несеш в руках, одна з особистими речами, друга там з речами загиблих і з речовими доказами у кримінальних справах, у вбивствах, коли ти лишаєш, окрім цього, все за спиною, ти втрачаєш свій світ, яким ти його знав.
І це дуже болісне і дуже тяжке відчуття, яке, ну, долається, мабуть, роками і, можливо, не проходить ніколи, тому що пересаджувати дерево, яке росло десятиріччями в якомусь ґрунті, це дуже небезпечна і дуже тривожна така для всіх операція. Тому це дуже важко втрачати свій світ. І залишивши Україну, я втратив свій світ, який я вибудовував роками, десятиліттями, свої кар'єрні, свої інтимні зв'язки. Це було непросто. На жаль, залишаючи одне місце, ти не можеш взяти з собою весь цей світ у заплічник, покласти його туди і перенести на місце, в якому ти починаєш жити знову. І це неможливо, навіть теоретично, але в якихось найсолодших і найкошмарніших водночас мріях ти зранку або глибоко вночі прокидаєшся з відчуттям того, що тобі вдалося це зробити, перенести цей світ, який ти знав і який ти любив з рідної землі, на нову землю. І момент усвідомлення, що це неможливо і не сталося, це, мабуть, найтяжчий і найбільш тривожний нічний кошмар емігранта. Я зрозумів, переїхавши в Німеччину, що я ніколи не знав Європи, думаючи про те, що я знаю Європу і подорожуючи регулярно, я зрозумів, що я абсолютно не знаю її. В ній є ті аспекти і грані, які були абсолютно незнайомі, незрозумілі мені, які стали дуже цікавим відкриттям. Це мультикультурність неймовірна, в яку Німеччина фактично пірнає, стаючи новими такими Сполученими Штатами Європи в межах однієї країни. Відчуття такого спостереження за тим, як нові Сполучені Штати фактично формуються на теренах Європи в такому, в абсолютно ліберальному і мультикультурному ключі. Це величезне відкриття. Я думаю, як багато мігрантів продовжують чіплятися кінчиками пальців, нігтями, зубами в свої старі зв'язки, свої старі ілюзії і мрії, натомість не до кінця все усвідомлюючи потенціал місця, в яке я потрапив. З мене постійно глузують мої друзі-німці, що я маю прокинутися нарешті у Німеччині, а не в Україні. Але так часто буває. Я засинаю в Німеччині, а прокидаюся в Україні. Мені потрібен цілий день з 6 ранку до 11 вечора або до 2 ночі для того, щоб знову усвідомити, де я знаходжуся. Я думаю, що перебуваючи 3 роки в Баварії, я не можу звикнути пити пиво в таких кількостях. Я не проти пива, це смачний напій, але, ну, я можу любити його іноді, але не в таких кількостях. Тут жартують, що з крану холодної води тече Тагельзея або Августінер, одне з 2 найулюбленіших місцевих брендів. І воно справді тече тут з крану, фактично, як іноді в Грузії, в Тбілісі, в деяких квартирах з кранів тече сірчана вода для сірчаних бань. Це не метафора, в Грузії це справді так, у Тбілісі є такі місця, де в тебе є 3-й кран у водопроводі, де ти можеш собі набирати цю сірчану ванну. В Баварії це ще не зробили, це поки що жарт, але так, пити пиво в таких кількостях це неможливо. Я хочу повернутися в Україну, де журналістів не переслідують за спробу довести до кінця розслідування, яке закинула, занехайла і намагалася затиснути частина корумпованої силової еліти, яка колаборантом є з Москвою і колаборантом є з місцевими корупціонерами. Я хочу повернутися до України, де розслідування вбивств доводять до кінця. Я хочу повернутися до України, де боротьба з корупцією не є спортивною рибалкою, коли корупціонери викривають, показують по YouTube-каналу якоїсь спонсорованою за іноземні кошти радіостанції або
невеличкої медіакомпанії, але які не потрапляють в судові процеси і не потрапляють на лаву підсудних і, до речі, в кінці кінців до в'язниць. Я хочу повернутися в Україну, де мені не буде загрожувати небезпека, де я зможу спокійно робити свою роботу. Без стігми білої ворони, яка намагається зробити те, що інші не хочуть, не будуть, бояться або просто вважають за непотрібне і занадто ризиковане. Я хочу повернутися до країни однодумців. Я знаю, що в мене є однодумці, і наша невеличка група це довела, і є друзі, і абсолютно вірні друзі, які залишилися, за якими я шалено сумую, так само, як за Києвом, містом, в якому я виріс.